та зговори студентські, вже то не лука, я інше прокунаюсь у великі конспекти. Так і тут отримав терпіння неабияке, але ж приходиться всім нам прийти. Почав писати чусь слова, накидав акорди на гітарі, на акустичній. Щось там по чуть-чуть почало виходити, 100 раз переписували, і до кінечний варіант такий от. Так соліст гурту Максим Дреус розповідає про створення альтернативи до гімну коледжу. Це перша пісня, написана колективом. Хлопець каже, задоволений, що у коледжі з'явилося місце для репетицій. Хоча назви гурт ще немає, проте мотивація до написання наступних пісень присутня. Ми студенти, тепер нас нічого не злякає. Писати лапи за 5 хвилин до пари. Страх цього навчання вже зникає. Голова студентської ради Хмельницького політехнічного коледжу Назар Савчук каже, у коледжі діє 8 гуртків під самоврядуванням студентської ради. Танцювальний, вокальний, гурток гри на гітарі, гурток «Вмілий автомобіліст», гурток «Юний політехнік», Хмельницький політехнік і гурток стрільби. Також діють ще багато спортивних гуртків, баскетбол, волейбол. Всього у коледжі навчаються 1500 студентів, розповідає директор Вадим Овчарук. Один із них – Вадим Остовий. Хлопця визнано кращим у коледжі за спеціальністю прикладна механіка. Цьогоріч він створив власний винахід 3D-принтер. Працював над яким 6 місяців. Він створює різні деталі важкої форми з пластику. Він був створений для того, щоб студенти могли виконувати практичні знання на практиці. Тобто кожен учень може сісти, створити якусь деталь на комп'ютері і вже через годину її отримати вживу. За словами директора Хмельницького політехнічного коледжу Вадима Овчарука, сьогодні відбулось нагородження студентів за активну участь у громадському житті коледжу. Загалом святкування Дня студента через карантинні заходи адміністрація коледжу запланувала на 3 дні. Розпочали з відкриття музичної локації. Вже вчора, напередодні Дня студента, ми відкрили студію. Музичну студію для наших студентів, де вони зможуть грати на гітарі, де вони створюють свою групу, де вони вчора презентували свій перший такий студентський гімн. За словами директора політехнічного коледжу Вадима Овчарука, завтра відбудеться нагородження кращих студентів року за різними спеціальностями. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.